Ангеліна, а мріє кататися на самокаті, стрибати на батуці та завести собаку, щоб разом з ним гуляти. Але поки що змушена пересуватись на візку та більшість часу проводити у кімнаті гуртожитку. Як допомогти дівчинці здійснити мрію? Дивіться у наступному сюжеті. Ми спочатку робимо восьмірку отак от. Потом мы натягиваем на две стороны, одну на левую, а одну на правую. Ось так за плетінням браслетів 12-річна Ангеліна зазвичай проводить час. З прогулянками все важко. Аби вийти на двір, доводиться долати два поверхи сходами на візочку. Пандусів у гуртожитку немає. В Ангеліни з народження діагностували ДЦП. На початку року дівчинка перенесла важке хірургічне втручання на ногах, яке згодом дасть їй змогу самостійно пересуватися. 5 операцій на одній ножці і через тиждень зробили 6 операцій на іншій ножці. Того ми були майже місяць в лікарні. Відновлення – рік-півтора треба. В общем, відновлюватися потрібно все время. Мати Ангеліни Юлія Бакланова – переселенка з Луганської області. Разом з донечкою та сином Денисом мешкає у маленькій кімнаті гуртожитку. Жінка не може працювати, адже дівчинці потрібен постійний догляд. Каже, зазвичай придбати лікувальну путівку сім'ї допомагають волонтери. Ну, ми два рази в рік їздимо на реабілітацію в Трускавець. І після реабілітації Возрождення ми поїхали, на другий день купили білети і пройшли ще дві тижні реабілітації. Реабілітації були дуже складні. Ангеліна постійно плакала, плохо спала ночами, кричала. В травні Ангеліна вже пройшла курс реабілітації. Ще один плановий на дівчинку чекає восени. Лікувальна путівка Міжнародну реабілітаційну клініку у Трускавці коштуватиме 58 тисяч гривень. Сім'я Ангеліни не зможе самостійно зібрати таку суму, тому звертається по допомогу до небайдужих українців. Якщо у вас є можливість, надсилайте будь-які кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Тетяна Фоміна, Анастасія Крячко, 7 канал.